Здоров, народ! Усім привіт підписникам Football Hub, особливо тобі, який зараз дивиться це відео. Ми вирішили запустити нову рубричку. Якщо вона вам подобається, хочете більше таких відео, тоді став лайк і ми будемо знати, що це вам треба. Come on, play. Відома фраза Олега Блохіна. Come on, play. Come on, play! Що таке? Говоримо про топові матчі, які будуть на тижні. Це будуть в АПЛ, у Франції, в Німеччині і... Ну, в серія А. І... Починатимемо будемо, мабуть, з матчу, там, де є два українця, але, на жаль, вони цьому матчі зіграти так зіграти не можуть. Андрій Ярмоленко ще травмований, Олександр Зінченко, ми пам'ятаємо, що у матчі проти Тоттенхема отримав червону картку. І будемо робити все так, як у реальному житті. Якщо Зінченко не може грати так, то і у FIFA його також ми не побачимо. То саме вийде у стартовому складі, але, в принципі, ось... Такий стартовий склад, як на мене, у Манчестер Сіті буде найоптимальнішим. Я думаю, що Менді повертається у стартовий склад. Так, у нього була жахлива помилка в матчі проти Вулвергемптона, але помилка Зінченка, червона картка Зінченка, його дискваліфікація, думаю, все-таки повернуть Менді у стартовий склад. І тому українця немає. Бачите, я залишив його сьогодні в резерві, дивиться він із трибун за цим матчем. Ні, ну ти, звичайно, вибрав Манчестер Сіті, мені дав Вестхем. Тобі не пощастило. Ти сьогодні граєш всі гостьові матчі, а всі гостьові матчі цього разу у нас якось так вийшло, що це андердог. От не знаю, як тобі, мені подобається ця форма класична. Я завжди любив у FIFA заходити і обирати класичну форму, якщо вона, звісно, була відкрита. Так, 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 ні, слухай, так не піде. В першій атаці заб'є Весткам? Що це ти постелився? Я навмисно. Я грати насправді не вмію. І в цьому ви переконаєтесь буквально через кілька хвилин. Хотів я поговорити за Зінченка. І на цьому ми закінчуємо цю атаку. Минулий сезон так само їм було складно і так само видали Манчестер Сіті з Ліверпулем, там, не знаю, історичну гонку за перше-друге місце. Не пропусти! Дякую. Що цей сезон? Ну, я не знаю, у мене таке враження, що Манчестер Сіті, вони між собою якісь ображені футболісти, щось у них не йде. Можливо, треба освіжити склад, не знаю, можливо, треба змінити тренера. Насправді, я думаю, просто в англійській прем'єр-лізі вже так дуже звикла до футболу Гвардіоли. Вони вже навчилися, як проти нього грати. Все ж таки, вже не перший рік він, і давно вже всі все вивчили. А це гол! Це ну, дивися, гол, дивися. Це перший. Це ти це забив, перший. Я думаю, що у Вестхема все одно будуть шанси. Я думаю, Вестхем точно сьогодні один ще заб'є. А от в реальному житті, ну, реально, Вестхем зараз... Щас реально тобі Алер! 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 Ну, тобі пощастило. З Вестхемом, насправді, я думаю, була дуже велика помилка те, що вони прибрали Пелігріні, так? Були деякі... Проблеми в них, але я думаю, що не дарма в нього, так? Його називають інженером прізвище, так? Прозвисько у Пелігріні. Я думаю, він би зміг би вивести команду. А Девід Мойс, ну що Девід Мойс може дати Вестхему? Я взагалі не розумію. Людина лише у Евертоні показувала більш-менш стабільний футбол, так? Провалився в Манчестері, провалився в Сосьєдаді. Та й зараз бачимо у Вестхемі, він не дуже в нього там виходить. Зате виходить у мене тобі забивати. Ні, ну диви, ну якісь просто кареві удари, які, просто якісь відльоти, ну... Я взагалі думаю, що Манчестер Сіті у цьому матчі переможе з рахунком мінімум у 3 м'ячі, але не знаю, чи вдасться їм забити більше. Ну тут буде фол. Ну це червона, це червона. Манчестер Сіті зараз ще у другому це матчі... Не буде червона. Це буде червона. Це не буде червона. Це 100% це не буде червона. До побачення. Ну, ми ж розуміємо, що це гра, це симуляція, тут навряд чи можна очікувати ось таких м'ячів у меншості. Це заходить, залітає, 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 залітає. Ні, ну це просто факт. Я програв свій перший матч. Ну, Манчестер Сіті Вестхем 3-1. Насправді, досить реальний рахунок. І я думаю, що саме з таким рахунком він закінчиться найближчим часом. Я насправді з тобою не погоджуся. Я думаю, що буде теж перемога, але у 3 м'ячі, не більше, і суха перемога.
Тим часом ми вже починаємо обирати наступних команд. Знову я граю за домашню команду. Баварія, Лейпциг, ну... Ну, насправді, в мене тепер набагато більше шансів, ніж у тебе. Ну що, матч за перше місце розпочався. Матч за перше місце і матч... Ну, напевне, більше він буде для Баварії, як матч для настрою, так? Щоб команда відчула себе дійсно лідером, тому що у цьому сезоні... Ой-ой-ой, як можна було зараз забувати. У цьому сезоні прям несподівано провалилася Баварія. Дуже вони погано почали із Ніко Ковачем і, в принципі, заслужено. Заслужено Лейпциг став чемпіоном, але чемпіоном... Клостерман! Стійко! Правий захисник просто влучає в стійку. Ну, знаєш, мені здається, Фарт з минулого матчу тобі ще досі продовжує тягнути. Якщо Фарт буде сьогодні весь випуск, я буду тільки радий. Я не хочу програвати у першому випуску. Тобі вже фартануло з тим, що ти граєш всі домашні матчі. Давай почнемо з цього. Це правда, народ. 100% Тімо Вернер захоче кудись піти і... Ну, він вже казав, що він хотів би змінити команду, спробувати себе в різних лігах. Його спитали, яка ліга найкраща, де він там, можливо, хотів пограти, і він так підмазав всім. Сказав, що мені подобається АПЛ, але й Бундесліга. Забіцер, так? До речі, Забіцер, з ним треба бути обережним, за ним треба спостерігати. Це людина, яка, так, він буде грати за збірну Австрії. Він стабільний гравець збірної Австрії, стабільний гравець Лейпцига, і за ним треба стежити. Я насправді хотів, щоб був новий чемпіон у Німеччині, щоб був новий чемпіон у Франції, в Англії, тому що ці гегемони, так, які виграють, штампують буквально кубки, чемпіонати, ну, мене дістало насправді. І Нойер тягне. Ну, десь Восток. Ну, Баварія, Лейпциг 0-2. Флікс, він поставив гру насправді. Він витягнув із ями, в яку загнав Ніко Ковач Баварію. І є в мене думка, що він не буде, він не залишиться тренером. От я чомусь так думаю, але хто прийде на заміну, можливо, ось та людина, яку я б хотів би бачити тренером Баварії, тому що, ну, ця людина вміє будувати команду. Я говорю про Маурісіо Почеттіно. От ми вже перейшли до цього матчу, ПСЖ Ліон. Так, і, на жаль, у мене найсильніший гравець, найтоповіший гравець Ліона Менфіс Депай. До речі, для мене жаль, для збірної України це, я думаю, добре. Так, це топ. Якщо у збірній Нідерландів не буде Менфіса Депая, а його не буде на чемпіонаті Європи, то, ну, у нас більше шансів. На жаль, я ось цих хлопців використовувати не можу, а вони мені могли б допомогти. Взагалі, в Неймара класна історія, він вже 3 роки поспіль на своє день народження, так несподівано. Отримує травму і... Ні, ну це причина, так. Ну, якби я міг на своє день народження не прийти на роботу, я б не прийшов. Якщо говорити про реальний матч, який зовсім скоро вже буде, то у Ліона, ну, просто шансів просто мізерні. Майже нульові, я думаю. Мбапе, ну, скоріше за все, він вийде і в реальному житті. У нього ж там якийсь бубуйки. Так, у нього скандал, але Мбапе робить різницю. Ось те, що він робить зараз, він, в принципі, робить насправді, в реальному житті. Насправді, тільки хотів тебе запитати, вибачається перед Ліоном? Це таке святкування натиснув. Я не знаю, як святкувати, не треба, я розберусь. Насправді, я тільки хотів сказати, що у Мбапе трабли і... Чи випустив би його Тухель? 100%. Тухель... Зі старту, так? Я думаю, можливо, він захотів би його якось повиховувати, випустив би на заміну в другому таймі. Абсолютно, я з тобою погоджуюсь в плані тому, що треба було так зробити, але дуже великий тиск на Тухеля і не випустити, по суті, кращого футболіста, а він реально зараз є кращим футболістом навіть, ніж Неймар, хай вибачать мене уболівальники бразильця. Не розповіли, що Мбапе дуже емоційно відреагував на заміну. Навіть хотів там руку не потиснути головному тренеру. Ну, в будь-якому разі це не той вчинок, яким можна було б пишатися, так, одному з кращих футболістів. Нехай там почне із лавки для запасних. Але в ситуації, коли у тебе на заміні є Кавані,
і все. Мауро Ікарді. Мауро Ікарді в основі. Мауро Ікарді в основі. Ну, насправді, що я Чупо-Мутін є. Давай. Для такого ПСЖ, для такого, знаєш, ПСЖ, коли, по суті, тобі просто потрібно підставити якусь ногу, знаєш, то навіть і такий гравець може допомогти у матчі проти Ліону. Він взагалі не останній гравець, він навіть в якихось роках входив в найкращих дриблерів Європи. А ще в топ найкращих дриблерів Європи входив Караскаль. І це реальний факт, народ. Він обводив, здається, навіть більше, ніж Неймар. Або, ну, був на ряду з Неймаром. Це хто? Це Авар був? Здається, он майже не чудив ти. До речі, я так в житті граю. Я знаю тебе. Ну, слухай, ти в моїй команді, так що давай не розповідай. І. А Мапе я назад не можу випустити, на жаль. Не можу. Хто це забив у мене? Мендес. Людина вийшла 2 хвилини і поклала тобі банку. Та почекай. Кавані! А, класно. До речі, французькі коментатори чомусь називають його на французький манер Кавані. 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 Ну, в принципі, це біда у всіх французьких коментаторах. Коли ти хочеш послухати, ну, в принципі, як правильно вимовляти прізвище, це взагалі нереально. Тому що у них все на їхній манер, на останній склад. І, ну, визначити, як правильно звати цього футболіста, це нереально. Це у них Кавані. І дубль! Мендес. Не йдуть в мене ось ці удари. Намагаюся я хоч щось зробити. І майже... І що це? Час закінчився. Ну, час закінчився, Ліон переміг, хоча, я думаю, в житті переможе все-таки Парі Сен-Жермен. Буде нічия. Виходить, я тебе двічі переміг, а ти мене раз. І Манчестер Сіті везе. Чекай, зараз буде останній матч. Я тебе переміг Ліоном. І переміг тебе Лейпцигом. Я зняв Мбапе. Ні. Міланське дербі. Так. Міланське дербі, останній матч, який ми вже будемо догравати на сьогодні. І я от вирішив трохи поекспериментувати. Я не знаю 100% чи зможе зіграти Крістіан Еріксен. Новенький трансфер Інтера. Як я не забив! Як Лукаку? Це ж його моменти. Лукаку має такі забивати. Інтер Антоніо Конте, тобі взагалі як? Інтер Антоніо Конте, як на мене, оце в тему про те, що мені не подобаються гегемони. Я дуже хочу, щоб Інтер в цьому сезоні став чемпіоном. Інтер? Так. Я вболіваю не за саму команду Інтер, а за Антоніо Конте. Мені подобається, коли тренери... Національний захисник! Коли тренери працюють із пристрастю. Інтер дуже класно, так? Він... середину першого кола дуже сильно провів, а от зараз він трошки почав гальмувати, все ж таки от... Але нові футболісти, оці нові футболісти, які прийшли, вони можуть допомогти. Ну, Еріксон – це просто топ. Це найсильніший гравець, реально був того Тоттенхема, найсильніший. Ну і 20 мільйонів за такого футболіста. Я думаю, треба згадати цю історію, чому саме за 20 мільйонів. Закінчився контракт у Еріксона якраз влітку, і можна було б дочекатися, аби він пішов вільним агентом, але Тоттенхем ще хотів заробити на ньому і, власне, тому можна було купити його всього лише за 20 мільйонів. Звісно, для України 20 мільйонів – це ого-го яка сума, але для Інтера це копійки. Бернардо дорожче коштував. Але я тобі скажу, що це такі часи були. Я скажу, що оці 20 мільйонів дозволили вибити для Крістіана Еріксона жирний контракт. Да! А це якраз Еріксон. Оце якраз Еріксон забиває, я якраз про нього так говорю дуже в тему. Послухай. Можна зараз заспокоїтися, видихнути. Цей матч я чекай, не хочу пропускати. Добре, я так ти... Заміну. Так, тепер я випущу свого Джокера. Ну, Джокера, але Джокера постарше. Все-таки... Златан. Ібрагімович, як? Я казав, що він заб'є. Що він заб'є. Слухай, Макс, ти не переймайся. Ти, головне, не нервуй, все буде добре. У тебе ще є 7 хвилин
так, 7. У мене є 7 ігрових хвилин, а насправді в мене дуже мало часу. Секунд 30. Ну дивись, я казав, що Ібра заб'є, і мій джокер спрацював. Я сьогодні програв, але думаю, ти побачив, що я старався, я дійсно старався, але скіли Богдана Олександровича сьогодні набагато кращі, ніж мої. Якщо тобі сподобався цей випуск, цей ролик, постав лайк. Що нам треба змінити, що треба додати, можливо, якийсь трохи інший формат. Напиши у коментарі, обов'язково почитаємо, адже все, що ми робимо, по суті, для вас. І якщо ти хочеш і собі пограти у FIFA, там, Mortal Kombat, що завгодно, у тебе є змога виграти цей приз від наших партнерів Parimatch, переходьте у їхній телеграм, і все, що вам треба, по суті, це просто підписатися на їхній телеграм-канал, де виходять багато новин по футболу, і натиснути кнопочку, що ви берете участь у акції. Власне, це все. Дякую, що були з нами, і до нових зустрічей.